глядачі, доброго дня! Як пам'ятаєте, ми, хто дивився попереднє відео, ви вже знаєте, що ми знімали відео про вирощування льону, про економіку по цій культурі. Коротше кажучи, льон – дуже цікава культура. І ще тоді ми анонсували такий цікавий експеримент, що на одному полі буде висіяна ділянка з льоном і ділянка от з таким от гарним соняшником. А зараз ми про це розкажемо трошечки детальніше, і от, власне, оцей от експеримент в дії. Микола Васильовичу, доброго дня. Доброго дня. Як ви вже зрозуміли, ми в гостях в СТОВ «Перемога». Микола Васильовичу, розкажіть, будь ласка, що це за соняшник? Якщо звернете увагу, виглядає дуже бомбезно. Так, це високолеїновий соняшник компанії Сінгента, називається «Сі Експерто». Він був посіяний в першій декаді травня. В той же час був посіяний ось льон, в якому ми зараз стоїмо. Дійсно, була ідея порівняти, що ж вигідніше агровиробнику сіяти – льон чи соняшник. І от ми вже на порозі цього, так сказати, результатів цього експерименту. Буквально образом через тиждень, максимум 10 днів, ми цей льон вже змолотимо. Соняшник, на жаль, будемо молотити вже місяця через півтора, я думаю. Ну, це не настільки на жаль, це... Да, ну, на щастя, можливо. Це така його природа. Ну, да. Ну, тобто, трошки в розриві було. Ну, вже... разом з тим, тут вже навіть можемо, якби, зауважити, що ось... площа під льоном, вона вже звільниться, і тут вже можна проводити певні агротехнологічні прийоми для наступної культури, а площа, яка під соняшником, вона ще буде зайнята соняшником. Дивіться, оскільки ми порівнюємо ці культури, от якби ми порівняння задали, що краще вирощувати соняшник чи льон, ще в першому відео, коли ми знімали відео про льон, а давайте трошечки все ж таки детальніше скажіть про цей соняшник, тому що ви вирощуєте не перший рік. Що це за соняшник, скільки він у вас давав врожайність, тобто для розуміння, що конкурент у льону серйозний. Дуже серйозний. Це, ну, якби не таку, ну, да, з високим потенціалом. Розкажіть про нього. Так, значить, з цим соняшником ми почали працювати у 21-му році. Ми в тому році посіяли майже всю лінійку Сінгенти, зробили демо-ділянки. І от соняшник «Сі Експерто», він показав найвищий результат по врожайності – 47 центнерів з гектар. Тому він зайшов, якби, до нас на основні масиви. Він був посіяний вже і в 22-му, 23-му, і зараз, ось, в 24-му році ми сіємо, посіяли вже цей гібрид. Сподіваємося отримати на цій площі урожай в межах мінімум 40 до 5, можливо, і вище тонн з гектара. Тобто, ще раз повертаємось до того, що конкуренція, от я тут почистив трошки льону, так от він гарненько виглядає, конкуренція у льону серйозна. Потужна. Да, потужна конкуренція. Давайте ще тоді декілька слів. Зараз ми ще не можемо порівняти кількість та вартість врожаю, але як мінімум затрати, які понесли на ці ділянки поля, вже приблизно можна порівняти. Так, ну, скажімо, в абсолютних величинах сказати зараз не можу, але приблизно вартість вирощування оцього льону, що ми стоїмо, вона на 30% дешевше. Ну, враховуючи те, що це сорт. Ми його, це вже наше власне насіння, нам його не треба купувати. І сорт, звісно, ми розуміємо, що ми його, якщо ми взяли, допустимо, купили еліту, ми можемо його ще сіяти 2-3 роки, якщо дотримуємося так чистоти сорту. З точки зору захисту льону і соняшника, то тут теж, ну, було внесено 2 рази гербіцид. На соняшнику теж було двічі внесено гербіцид.
Соняшник вимагає як мінімум двократного внесення фуніциду. Це як мінімум плюс 20, а то й 30 доларів на гектар в фуніцидному, так сказати, захисті. Що стосується інсектицидів, то на соняшник теж, як мінімум, на одне внесення треба більше інсектициду. Тобто те, що льон у вирощуванні, льон олійний дешевше в вирощуванні, то це однозначно. Ну ви по льону, ви сказали, гербіциди і все? Був контрольне внесення фунгіциду, це просто якби таке страхове. Ми його на наступний рік ми попробуємо зовсім без фунгіцида. Ну, практично болячок ми на ньому не бачимо, розвивається він нормально. Основний захист – це забрати шкідники. Ну, шкідників злосних тут не було, практично гармініцидами попрацювали і все. Ну так, да, тобто льон простіший. Простіший, так. Да. Ну от і що стосується от технологічних моментів, от на соняшник ми змушені були, коли працювали вже по кошику, ми змушені були наймати самхідний оприскувач. Тут ми користуємося власним оприскувачем, це теж так суттєва різниця, там десь в межах 350 гривень там затрати більше, ніж тут. І це якщо одне внесення. От буквально образом три дні тому ми вносили препарат B-Fly для того, щоб привабити бджіл на соняшник. Це теж наймали ті самі дрони. Це теж 340 гривень на гектар віддай. Ось ну, таке потрошку накопичується. А тут, звісно, затрати на захист суттєво менші. А я тоді ще хочу уточнити такий момент. Льон все ж таки дрібнонасіннєва культура. Обробіток ґрунту, підготовка під посів відрізнялась? Практично підготовка ґрунту одинакова. Як ту культуру, ну тут нам треба посіяти, особливості посіву льону заключаються в тому, що його треба посіяти на 2 см глибина. Звісно, ранньою весною ми повинні вирівняти ґрунт, щоб якийсь дощик, можливо, прибіжить або пройде, або, скажімо, підтягнеться ще достатня кількість ґрунтової вологи, щоб уже через деякий час, там через тиждень, днів через 10, вже можна було гарантовано посіяти в вологий шар ґрунту льон. Тобто його ґрунт треба вирівнювати, ну, майже як, не майже, а так, як для цукрових буряків. Що стосується соняшника, там теж ми застосовуємо таку технологію, тому що ми хочемо, хоч сіємо там на глибину 4, там, до 5 сантиметрів, але ж ми теж хочемо, щоб кожна зернинка зійшла. Тобто там теж треба вирівнювати. Компактора ходять, що на цій площі, що на тій площі, вирівнюємо, щоб досягти якісної польової схожості тієї і другої культури. Угу. Ну і давайте я ще пропоную ще повторитися буквально декілька слів про сам сорт льону. Ми, звісно, в попередньому відео говорили, хто не полінується, перейде чи знайде через пошук на каналі, чи ми залишимо посилання на попереднє відео по технології. Але, тим не менше, давайте ще декілька слів про сорт цього льону, його особливості, потенціал. Значить, сорт, назва цього сорту – це «Північна зірка». Він рекомендований для всіх трьох зон. Його задоволенням сіють і на півночі, і на півдні. Ну і звісно, ось ми почали сіяти в центральному регіоні. Потенціал сорту складає, як заявляє оригінатор, десь в межах до 4 тонн з гектара. В минулому році ми за тим, що в нас було обмаль насіння, ми сіяли з нормою десь близько 4 мільйонів. В цьому році ми, основна норма висіву у нас була це 6 мільйонів схожих зерен на гектар. Як я зауважував, ми провели технологічний досвід, який результат, якого, я думаю, що ми з вами поділимося.
Ми посіяли льон на певній ділянці з нормою 5, 6 і 7 мільйонів. Тобто хочемо побачити, яка норма висіву більш-менш сприятлива для не тільки для урожайності, а і для олійності цієї культури. Тому що, наскільки мені відомо, з тієї літератури, яку я переглядав, густота теж впливає на олійність. Тому ось тут будемо вибирати золоту середину, коли буде прийнятна для нас, звісно, олійність, ну і урожайність. І я думаю, що незабаром ми будемо вже знати ці показники, проведемо всі дослідження і будемо, звісно, ділитися з українським агровиробником. Зараз у нас кінець липня, 25 липня. Так. А коли ви плануєте збирати льон? Значить, це ми зараз знаходимося на ділянці, яка була посіяна 11 квітня. Значить, цей льон ми будемо збирати днів через 10. Угу. Тобто це перші числа серпня. Так. А той срок посіву, коли ми сіяли 2 квітня, ми його збираємося збирати буквально образом ось через 2-3 дні. Я думаю, що в понеділок в нас вже почнеться збирання льону першого терміну посіву. Ми сьогодні в ніч, точніше вчора, в ніч обробили десикантом, дали реглон форте 2,25 літра на гектар. Підчистимо можливі якісь вискочки бур'янів. Сам льон підсушимо і приступимо до збирання. Це буквально 3-4, максимум 5 днів. І в нас вже в залежності від того, як ще там збирання інших культур, щоб ми вже втиснули наш льон. Бо зараз все збирається. У нас ще на полі є і тритикали, яке ми ось згодом поїдемо дивитися. Так що така ситуація. Він вже напередодні збирання. Отже, шановні глядачі, зараз от ми коротко тизернули цю тему, коротко проговорили про особливості вирощування однієї та іншої культури. І я думаю, я дуже постараюсь, щоб ми зняли збирання, одразу покажемо, що в нас вийшло по врожайності. Ну і звісно, коли вже буде збиратися соняшник, ми зможемо порахувати, подивитись, що на той момент буде по цінам, ну і зробити прикидку, що ж все ж таки вигідніше. Ну, звісно, звісно. Чи льон, чи соняшник. Да, і я хочу зауважити, що в нас бажання однозначно зібрати як можна більше соняшника, і, звісно, як можна більше льоду. Ну, да. Да, тобто... Але зважаючи на те, що запитання періодично по льону з'являються, то можна зробити висновок, що все-таки льон – це культура, якою цікавляться зараз аграрії. Так, от нещодавно до мене телефонували з Одещини, цікавилися насінням льону. Я думаю, що все ж таки це культура, яка повинна зайняти більшу нішу в агросекторі. І будемо пробувати довести це. Ну, це наше таке міркування. Да? А реально ось цифри нам покажуть. Як я раніше розказував, що ось соняшник, його якби треба розглядати ще як культуру, попередник під наступні культури. І от там уже те щастя, яке ми в цьому році, наприклад, будемо мати урожай, там, наприклад, 50 центнерів соняшника, да? Це щастя, воно буде обертатися. До речі, у 2016 році на цій площі у нас був урожай 50 центнерів. Да. Значить, і далі, скажімо, падалися соняшника,
вона буде давати про себе знати і при посіві гороха, і при посіві наступних культур. Ну, наприклад, в зернових колосових легко забрати падалицю соняшника, а от з грохом там уже в нас ось і в цьому році були певні проблеми. То тут, якщо ми врахуємо і ми постараємося прорахувати цей повний комплекс, скільки які затрати будуть у наступному році, через рік, тобто це будуть ще додаткові затрати по знищенню падалиці соняшника. Ну і ми ще визначимо, який врожай дасть пшениця, наприклад, яра. Ми озиму після соняшника цього не посіємо, після льону можемо. Але ми на цій площі в наступному році посіємо яру пшеницю і подивимося, який врожай дасть яра пшениця на площі, там, де був льон. І подивимося, який врожай вона дасть на площі, де був соняшник. А, тобто це теж ще одне порівняння ще на наступний. Да. Я як попередники. Хочу зауважити, колись ми проводили такий дослід, було посіяно 70 гектарів сої. І от 5 гектарів ми не обробляли інокулянтом. А там, де було оброблено, обробили решту насіння інокулянтом. І от на наступний рік поперек посіву, так було посіяна, скажімо, соя, а посіяли пшеницю поперек. То різниця в урожаї, там, де не було оброблено інокулянтом, в 10 центнерів ярої пшениці. Круто. Ну, насправді, ми таку тему вже спостерігали прямо на полі. Ми на Вінниччині в господарстві ми бачили, як відрізняється пшениця там, де от та сама історія з інокулянтом без. Да. Ну, і там ще різні інокулянти були. Вона дійсно прям от візуально. Суть. Ну, на етапі весною, бо коли вона вже там стала велика, то вже там, ну, візуально не видно було. А от весною, коли вона почала кущитись, вона і по кольору відрізнялася. Ну так, да, а тут вже реальний врожай. І тут я ж думаю, ще ось цей чинник врожаю на наступну культуру, він теж, це є якби лінійка, хто дотримується цього зміни, ми ж повинні розуміти, що ми будемо сіяти після льону. До речі, хочу зауважити, ось буквально вчора ми зібрали врожай ярої пшениці, там, де був попередник льон в минулому році, угу. Ми зібрали по 64 центнера ярої пшениці під назвою Дубравка. Супер. 64 центнера, ось по такому попереднику. Круто. Шановні глядачі, друзі, ми тут дуже сильно хвалимо льон. Про соняшник ми практично не говоримо. Льон – це, типу, дуже круто. А ви, будь ласка, напишіть, хто вирощував, в кого не вийшло, і чому льон – це погано, його не потрібно сіяти. Щоб якби був баланс. Можливо, дійсно будуть якісь реальні аргументи, які ми не врахували. Буде дуже цікаво почитати та відреагувати на них. Так що залишаємося. До скорих зустрічей на цьому полі. Сподіваємось, побачимось під час збору врожаю цієї культури. На все добре. На все добре.